канале. Бля. Ебать. Тебе сідає радійка? Ще один? Заряжай. Блядь. Чуть перепонка не лопнула. Я щось завтикався, от закрив його. Бля, ну так охуєнно, перший раз я дивлюсь тільки. І крило від мотоцикла полетіло. Ні. Блядь, я завтикав засняти. Підари! Блядь, він не кричить. Так, туда же? Да. Фух. С Богом. А? Блять, я не чую нихуя.